чи можна довіряти магазинній курці? Я довго розслідував це діло. У мене є занадто багато питань до виробників. Головне – це антибіотики. Вони пишуть на пачках, що все чисто і їхні курки ідеальні. Але на парканах теж багато чого пишуть. Я не збираюся вірити всьому. Єдиний спосіб – це проникнути на виробництво. Місяць тому я надіслав офіційний запит до птахофабрики, де виробляють курятину під торговою маркою «Наша ряба». Вони швидко погодилися, щоб я приїхав. І це, знаєте, підозріло. Невже їм немає чого приховувати? Чи та маніпуляція, щоб приспати мою пильність? Типу стратегія початкової відкритості і чесності, щоб потім було легше обманути. Зі мною це не спрацює. Я маю натреновану свідомість і зможу вивести їх на чисту воду. Виглядає сучасно. Навряд чи декорації. Таке не зведеш за місяць, але зараз подивимось, що всередині. Зовнішність, як ми знаємо, оманлива. Красиве яблуко може бути гнилим всередині, а конфетки у гарних обгортках не завжди смачні. Ну от, я всередині. Поки що все йде гладко. І інкубатор – це найважливіша локація, в якій все зароджується. Я взяв свою качку, щоб вони дуже серйозно мене сприймали і трішки розслабились. Думаю, ця тема пройде. А можна зі своїм душ? Ну, будь ласка, я не можу приймати душ без качки. Вони все-таки забрали мене качку, але я буду зараз так голосно співати, що вони ще пожаліють. Strangers in the night, exchanging letters, la-la-la-la, la-la-la-la. Будь ласка, а що це було? Навіщо мене стільки разів мили? Я грязний, брудно виглядаю? Це, аби ви жодної бактерії не принесли до наших яєчок. Це дуже важливо. А давайте таке звичайне, от просте питання, яке вже десь 1500 років, можливо, 1,5 мільйона років хвилює людство. Я навіть знаю, що. Звісно, яйце або курка, що було перше? Кажіть. Якщо подивитися з книги «Буття», то курка. Хто така книга «Буття»? Книга «Буття». Біблія? Чи це ваша якась книга? А, з Біблії. То це курка була. Це курка, бо сказав, хай буде птиця. А якщо з вашого, з вашої книжки? А якщо з еволюційної точки зору, то, скоріш за все, це було яйце. Чому? Насправді було щось проміжне між теперішньою куркою і ще не куркою. Що знесло яйце, то в процесі еволюції з цього яйця з'явилась таки наша курка, яку ми вже бачимо. А які етапи кожне яйце проходить з того моменту, як воно з'явилося тут? Воно проходить у нас декілька етапів. Перший – це сортування інкубаційного яйця. Ви себе бачили за тою таємною синьою шторкою. Є людина, яка відсортовує некондиційне яйце, наприклад, на якому якась тріщинка є. Далі ми проходимо етап упаковки. Пакується інкубаційне яйце ось в такі візочки, як ви бачите, в чорних лотках. Далі ми відправляємо їх в інкубаційні машини, де вони проводять 18 днів при певних режимах температури, вологості, рівню вуглекислого газу. Всі ці параметри регулюються автоматично, таким собі штучним інтелектом. Після 18-денного віку яйця перевозять і перекладають у вивідні кошики. Це вже такі кошики, де мають вивезтися курчатка. Так, і в цих кошиках і спеціальних вивідних машинах яйця перетворюються в курчат протягом 3 днів. Серйозно? Так. Тобто треба 21 день для того, щоб яйце стало курчаткою? Так, все вірно. 21 день. Щодня ми виводимо близько 900 тисяч, ну, щоб ви розуміли. Ну, вони ж на різному, у різному віці. 900 тисяч? Так. Щодня.
Оце у вас, я вам скажу, роддом так роддом. Ми найбільші інкубаторії у Європі. Серйозно? Недарма, так. Тобто у вас тут найбільший пологовий центр для курчат? Найбільший, так, вірно. Сталі, ну, знаєте, я знайду правду. Можливо, ви так гарно зараз розмовляєте, бо ви посміхаєтеся, ви така привітна. Але знаєте, я дізнаюся, чи правда це все, що говорить прокурор. Але вам наразі дякую за цю інформацію, яку мені дали. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Я дуже сподіваюся, що ви донесете цю правду до споживача. Подивимось. Ну, якщо чесно, я приємно здивований тим, що не зміг знайти ніяких поганих деталей і речей. Я трішки шокований, але я докопаюсь. Відчуття, що мене намагаються втомити та заплутати. До того вони відволікали мене інформацією про масштабність їхнього виробництва. Але я цю частину витримав. І зараз, хоч і поки ніхто не бачить, подивитися на зовнішній вигляд курей. Навіщо мене два рази мили? Я не миюсь так багато. Да навіть в дитинстві мене мама менше разів мила. В чому ідея? Це такі заходи біобезпеки, встановлені у нас на підприємстві. Це таке, як правило. Треба два рази помитися. Два рази не помився, нічого не побачиш. На кожному об'єкті ми маємо прийняти душ. Оскільки ви можете разом з собою принести якісь патогенні мікроорганізми і можуть захворіти наші курчатка. Ну, добре, добре. Я помився. А тепер давайте вже покажемо всім українцям, в яких умовах ви тримаєте курей. Де це? Це ось туди треба йти? Ось туди. Ходімо. Для того, щоб знайти істину, потрібно швидко ставити питання і подивимось, це правда чи неправда. По-перше, я знаю, що коли використовують курячі бедра, там дуже багато антибіотиків. Це правда чи ні? Ні. Ні, а чому це неправда? Тому що ми не використовуємо взагалі антибіотики. А як це перевірити? Всі так говорять, ми не використовуємо, але насправді, як це перевірити? У нас працює система моніторингу, де відбирається корм, вода, послід птиці, також м'ясо і вода з ванного охолодження, двічі на тур. У нас є всі експертні висновки державної лабораторії. А я бачу, тут у вас на підлозі багато насіння. Це насіння чи що це? Це соняшникове лушпиння. Підстилка така у нас використовується, яка спеціально, щоб їм було, ну, щоб не по бетону вони ходили, а їм було тепленько і м'якенько. О, це так мило. А хто це придумав? Ну, це роками вже вироблені технології, так. Щоб їм не було взимку холодно в ніжки? Так. Цей корм в основному складається з зернових компонентів – кукуруза, пшениця, соя, а також мікроелементи, вітамінні добавки, які збалансовані спеціально для курчат-бройлерів. Це означає, що я можу їх з'їсти? Можете. На що схоже? Якщо чесно, схоже те, що ви казали. Різні види гороху якогось. Якщо це запарити, вийде гарна каша. Можливо, так. Гарна куряча каша. А чи правда, що бедра краще не їсти, тому що туди куркам вводять якісь гормони? Я думаю, що це неправда. Ну, в нас точно цього не роблять. Ну, уявіть, кожній із цих курочок щось вести. Це нереально. Навіть просто... Фізично. Фізично, так. Але насправді в нас дійсно настільки натуральні збалансовані корми, що їм цього не потрібно. Знаєте, мені хочеться ваше щось спитати таке, щоб ви не знали, не що відповісти. Основний закон Ньютона. О, можливо, я цього й не знаю. Що яблучко падає згори донизу? Я теж не знаю. Цепля, чуєш мене? Якщо та людина сказала брехню, моргни два рази, я тебе не здам. Не моргає. Діше. Ну, мені чомусь здається, що ви купуєте домашню курку. Ні. По-перше, я взагалі курку не купую, тому що нам дають
тут як компенсацію за те, що ми вдома не будемо тримати курей. Серйозно? Так. 6,5 кілограм кожному працівнику щомісяця. А, так вам не потрібно тримати, не потрібно. І все добре. А якби у вас була змога, ви купували домашні курки? Я зараз не впевнена в домашніх продуктах. Тому що кругом продається куча різних препаратів. Люди хочуть на продаж все одно щось зробити краще. Тут у нас під контролем все, я знаю, в яких умовах вони вирощені, що вони їли, пили. А що там на базарчику, я б не ризикувала. Якої компанії ви купуєте курку? Ну, це буде дуже дивно, але наша ряба. Так? Так. А чому? Тому що це найкраща курка в Україні. Ви ж тут працюєте 8 років технологом? Так. І ви точно певні, що це найкраща курка? Більше чим. Тому що я бачу, як вона виробляється, які процеси вона проходить, і знаю про неї абсолютно все. Ну, хіба не буває такого, що у вас інколи є якась підозра? Щось тут нечисто. Можливо, вам на виробництві, вам вже передають сюди вже курку якусь не дуже якісну, а потім просто її обробляють? Ну, як її можуть мені передати, якщо я сама її виробляю? Тобто те, що я передаю покупцеві, я знаю, що там знаходиться. Тобто в мене ніяких підозрів і сумнівів нема взагалі. Тобто ви впевнені і в фарші? Ви впевнені? Звичайно. І в заморожених? Все, що виробляє МХП, це виключно найкращий продукт. Якщо навіть поїхати у всі країни світу, де продається ваша продукція, ви також будете впевнені, будете купувати вашу? Звичайно, так, бо наша продукція є світового рівня, однозначно. Отож, дізнавайтеся, чи накачуєте ви курку водою для ваги? Якщо ні, то як це можна перевірити? Звичайно, ми нічого не накачуємо. Перевірити, яким чином це можна, ну, напевно, щоб спробувати пошукати якісь отвори для наколювання. Це єдине, що я собі можу нафантазувати. А чому тоді курка, коли відкриваєш, і вона повністю вкрита слизом? Ну, слизом вона може бути вкрита, тільки якщо вона вже не свіжа. Взагалі вона вкрита просто вологою. Нема слизу на свіжій курці. Якщо є слиз, то означає, що її їсть краще не їсти. Звичайно. Чому фасована курка краще? Тому що фасована курка буде відповідно зафасована на фабриці в тих умовах, які вже ніяким чином не можуть впливати на погіршення якості продукції. Тобто, ви, якщо бачили всі наші процеси, то могли запевнитися в тому, що абсолютно всі моменти в нас, всі виробничі процеси, цілком виконують всі санітарні норми, передбачені законодавством України. А Європи? Європи також. Я бачив, що на деяких курах ставлять таку голубу яскраву печатку. А у вас я такого майже не бачу. Це ви порушуєте законодавство? Ні, звичайно. Теж ставимо цю позначку придатності. Це знак якості, який ми наносимо на пакування або на індивідуальне, або вже на ящик. На кожну курку, враховуючи кількість, ми не можемо ставити ці штампики. То ви економите фарбу, так? Да? Ні, звичайно. Сьогодні я побачив і почув достатньо. Курка наша ряба виправдана по таких пунктах. Дотримання санітарних норм, комфортне утримання курей та використання новітніх технологій. Осінь 2021 рік. Справа закрита.